Як найкраще розсмішити? У Перу відбувся міжнародний чемпіонат клоунів. Хто судив і хто переміг, знає Катерина Кравець. Пластикові носи, розфарбовані обличчя та різнокольорові перуки. У столиці Перу Лімі завершився міжнародний чемпіонат серед клоунів. За звання найкращого кілька днів поспіль змагалася понад сотня учасників з різних країн Латинської Америки. Для декого це хороша можливість змінити стереотипи про свою країну. Я з Мексики, і мою країну передовсім асоціюють із величезною злочинністю, війнами між наркокартелями. Тож ми залюбки беремо участь у подібних заходах, щоб показати, що Мексика – це не тільки насильство і злочинність. Тому що насправді гумор – це те, що найбільше характеризує нашу країну. Тому я пишаюся тим, що я клоун і можу змінювати життя людей на краще. У журі – коміки з усієї планети. Серед них – всесвітньо відомий Девід Ларіблі з Італії. Він – клоун у сьомому поколінні. Італієць певен, гумор – чи не найкращі ліки від усіх негараздів. Однак не будь-яка людина здатна стати клоуном. Сміх – це чудова терапія не тільки для тих, хто сміється, а й для тих, хто смішить. Якщо ви вправний клоун, ви передаєте позитивні емоції навколишнім і самі також почуваєтеся від цього добре. А якщо клоун сам нічого не відчуває, він не може бути клоуном. На мій погляд, клоун – це той, хто вміє жонглювати емоціями. Переміг у цьогорічному змаганні новачок – 26-річний Борис Агілар з Болівії. Каже, для нього головне – отримувати задоволення від того, що робиш. Я недовго займаюся клоунадою, адже, щоб стати справжнім клоуном, навчитися як слід смішити людей, потрібно багато років тренувань і практики. Для мене ж це заняття передовсім задоволення, яке я відчуваю щоразу, коли наліплюю собі клоунського носа. Перу вже вп'яте приймає у себе чемпіонат клоунади. Організатори вірять, що з кожним роком відвідувачів та учасників дійства лише більшатиме. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер».